Для розвитку Сміли та покращення економічної ситуації у громаді потрібно використовувати всі шанси. Так, наше місто взяло участь у конкурсі найкращих інвестиційних індустріальних ділянок в Черкаській області. Управління економічного розвитку підготувало всі належні документи та приклало максимум зусиль, щоб смілянська ділянка «Грінфілд» вийшла у фінал конкурсу. Запропонована нами земельна ділянка, на якій ми плануємо в майбутньому створити індустріальний парк, а це саме Кам'янська траса, 49 гектарів. Сьогодні нас відвідали наші колеги, партнери. Це агенція торговлі і інвестицій Республіки Польща. Це агенція регіонального розвитку Черкаської обласної державної адміністрації. Спільно з колегами ми відвідали ділянку на місці, оглянули її. Попередньо вивчили можливість під'єднання інженерних мереж. От, сама ділянка нашим партнерам сподобалась, і тому вони вирішили її побачити наглядно і оцінити, вже впевнитися в тому, що ця ділянка може бути використана під інвестиційні проекти. Я вважаю особисто, що ми на правильному шляху, тому що якщо ми не будемо використовувати всі можливості, весь потенціал нашого міста, нашої територіальної громади, а саме не розвивати промисловість в нашому регіоні, не створювати робочі місця, у нас не буде майбутнього. Я вважаю і глибоко переконаний, і дякую моїм колегам, і міському голові, і заступникам, і депутатам, що вони підтримують цю ініціативу по створенню індустріального парку. І я вірю в те, що у нас все вийде і Сміла засіяє новими фарбами. За умовами конкурсу буде обрано 3 індустріальні ділянки на Черкащині. Переможцям буде надано консультаційну допомогу у підготовці інвестиційних пропозицій щодо ділянок, які є привабливими для інвестування, та перекладені пропозиції на англійську мову. Також інформація про ділянки буде розміщена в каталозі інвестиційних пропозицій «Greenfield and Brownfield 2.0» українською та англійською мовами, та у подальшому презентуватиметься потенційним інвесторам.